програма «Лайв студія День» продовжує свою роботу в прямому ефірі. Верховна Рада ратифікувала рамкову угоду між урядом України, Британії щодо кредиту на майже 2 мільярда фунтів стерлінгів як офіційної підтримки розвитку ВМС. Домовленість між країнами передбачає низку заходів, а зокрема реалізація інвестпроєктів і закупівлі та спільного виробництва двох протимінних кораблів, їх доставки та обслуговування, спільного будівництва 8 ракетних катерів і фрегата, доставки та модернізації систем озброєння на існуючих судах. Кредит від Британії Україна отримає на 10 років. На зв'язку з нами Ігор Романенко, воєнний експерт. З паном Ігорем поговоримо на цю тему. Доброго дня! Дякую, що долучилися до Live Studio Day. Пане Ігоре, яке ваше ставлення щодо ратифікації українсько-британської угоди про кредитування на розвиток ВМС? Це досить суттєва підтримка по відновленню наших військово-морських сил, його корабельного складу. Ви перерахували багато, що планується робити. Але тут важливо ще не тільки по будівництву кораблів різного типу, які нам потрібні вже зараз, а також і інфраструктури, які б забезпечували їх діяльність, тобто наших баз. Планується будівництво двох баз, де можуть обслуговуватися ці кораблі. І наданий кредит на 10 років суттєво важливо, причому 50% із робіт, які будуть виконуватися по цьому будівництву кораблів, будуть виконуватися на українських верфях. І це теж важливо, тому що це робочі місця, це отримання новітніх технологій по будівництву кораблів, і це можливості на подальше відновлення і розвиток нашого корабелебудування. Скажіть, будь ласка, ці гроші 2 мільярда фунтів достатньо для всієї цієї програми? Чи треба буде ще брати кредити? Для цієї програми розраховано, воно повинно бути достатньо. Якщо не буде запроси на удосконалення, на покращення, на більш ефективну зброю чи якісь можливості додаткові, тоді буде потреба в додаткових коштах. Але я хочу сказати, що бачите, ця угода потім буде розбиватися на відповідні контракти по напрямкам, які ви перерахували, там окремо тральщики, окремо фрегат, окремо ракетні катери. Все це потребує захисту нашої діяльності морської, економічної діяльності, загроза для якої є протистояння, збройні протистояння з боку Російської Федерації. Це буде стосуватися в тому числі і в першу чергу такого міста, як Одеса, ну і не тільки. І тому ці програми треба реалізовувати якомога швидше і ефективно. Пане Ігоре, Україна за допомогою Великої Британії планує побудувати на Чорному і Азовському морях дві сучасні військово-морські бази. Як справи йдуть в цьому напрямку? Ну, попередні, тобто відведення земля, є відповідна документація на будівництво, приступили до цих дій. Тобто є частина, яку всі в будівництві цих баз робот, яку повинна виконати Україна, це зрозуміло, але дуже важливі кошти, які у нас обмаль, як у держави і в Збройних силах України, і ті, які виділяються на розбудову військово-морських сил, британці їх надають, а також важливий досвід. Британія, як відомо, владичці Марі була історична. Вони зберігають такі підкіти зараз. Ну, безумовно, є більш сучасні вже морські держави, в першу чергу Сполучені Штати Америки. Але це теж наші союзники, американці нам надають відповідні катери. Айленд будуються у американців, катері Марк 6, ну і так далі. Тобто у нас обширна така програма по відновленню
корабельного складу, в першу чергу, військово-морських сил України, а також будівництва тих двох баз, про які ви говорили, на Чорному і Азовському морях. Ці 2 мільярда фунтів, як розумію, треба повернути через 10 років. Останнім часом Україна бере багато кредитів. Чи спроможні ми їх повертати? Ну, перед тим, як підписувати відповідну угоду, про яку ви говорили, економічні структури уряду займалися цим, і Міністерство оборони розрахунками, і той прирост в економіці, валовому внутрішньому продукту, який є малий, але є в нашій країні, в нашій державі. Причому це відбувається в умовах ведення війни, гібридної, але війни, а також ковіда, з яким бореться держава, тому що ми бачимо, що велика кількість громадян наших хворіє, і не тільки хворіє, а помирає в цих важких умовах. Теж іде розвиток, і тому є надія, що ми розрахуємося з боргами і відновимо наші воєнно-морські сили. Розкажіть нам, будь ласка, як сьогодні розвивається ВМС та ЗСУ України? Досить складних умовах, тобто приходиться воювати, виконувати бойові завдання, як ми знаємо, на Сході. Більше того, за останній рік сформоване угрупування атакуючого характеру з боку Збройних сил Російської Федерації. І тому нам потрібно одночасно виконувати бойові завдання ці гібридні війни і робити удосконалення в бойовій підготовці, в освоєнні нової озброєної техніки, які передають, будують як наші підприємства воєнно-промислового комплексу, є напрямки досить сучасні, і також освоювати ту зброю, яку нам дають союзники. Треба чітко уявляти, якщо розв'яжуть росіяни широкомасштабну війну, то вони, як правило, починаються з нанесення ударів по засоби протиповітряної оборони противника, тобто Збройних сил України. Потім застосовується авіація, наносяться авіаційні удари, і потім тільки відбуваються бойові дії, як правило, на суходолі застосовуються броньовані сили, в даному випадку Збройних сил Російської Федерації. В зв'язку з тим і відбувається відповідна підготовка Збройних сил і зосереджуються зусилля наші на тому, щоб відновити, модернізувати ту озброєну техніку, яка є. Тобто це протиповітряна оборона, хоча, на жаль, у нас комплекси як зенітні ракети, так і винищувачі застарілі ще радянські часи. Але, наприклад, про винищувачі втричі відновили кількість боєготових, проводиться модернізація. Зрозуміло, що цього недостатньо для того, щоб протистояти сучасним засобам нападу Російської Федерації, особливо по нанесенню ракетних ударів, тобто суто зенітних ракетних комплексів протиракетних, як такових в нашій державі немає. І тому ми займаємося тим, щоб придбати їх, тому що побудова займе багато часу і коштів, хоча теж за цим напрямом треба йти. Потім зрозуміло, що є потреба по літальним апаратам ударним на рівні літальних ударних, тобто літаків, гелікоптерів російських, можливості у нас є, зенітно-ракетні комплекси. Велика кількість, на жаль, мають бронетехніки російської збройної сили, і тому ми засвоїмо систему протитанкову, так звану. Це означає не тільки ті комплекси, про які останній час іде розмова, іноземні Сполучених Штатів, а джавеліни, чи на близькі дії британські протиракетні. У нас є свої «Корсар», «Стугна-П», комплекси, і це не тільки, але є засоби артилерійські
протилетанкові, і треба сформувати систему. Крім того, ми бачили, що йде засвоєння безпілотних літальних апаратів, типу «Байрактар», будується підприємство по випуску безпілотних літальних апаратів, будується центр по обслуговуванню цих апаратів і по навченню персоналу, який би обслуговував ці апарати. Значно підвищився рівень бойової підготовки, виділяється відповідне паливо, як би не було важко державі в таких економічних умовах і тиску економічного, яке здійснює Російська Федерація, але паливо поставляється для тренування і підготовки наших льотчиків, танкістів, механізованих частин, ну і так далі. Тобто для того, щоб ефективно протистояти, проводиться комплекс таких заходів. Крім того, зрозуміло, що потенціал так чи інакше Збройних сил Російської Федерації вищий, ніж Збройних сил України. Тому стратегічно, концептуально ми переходимо від оборони, де основою залишаються Збройні сили України, до оборони народної. Для цього був прийнятий закон «Основи національного спротиву», і з початку цього місяця почалось фінансування і проведення додаткової організаційної роботи відносно формування структур територіальної оборони, руху опору, і також підготовки громадян, всіх громадян, хто спроможний виконувати завдання по захисту нашої держави. Це дуже непростий напрям роботи, він відбувається, він проходить. На наступному тижні парламент, незважаючи на те, що там досить багато хворіє парламентарів, планує додатково прийняти закон по виділенню коштів, десь 2,7 мільярда гривень, для того, щоб більш забезпечити фінансово ті процеси, які проходять по розгортанню структур територіальної оборони. У нас повинно бути 25 бригад, більше 150 батальйонів, і додатково прийнята чисельність на територіальну оборону законодавча 10 тисяч військовослужбовців і на сили спецоперацій, які проводять роботу щодо організації руху опору, 1000 військовослужбовців. Ну і третя складова, згідно цього закону про основи національного спротиву, це є підготовка громадян. В державі відповідним чином є розподіл обов'язків, хто яким чином займається, і цю роботу треба поглиблювати в умовах, які складаються зараз в нашій державі, в діях, які країна-агресор проводить по відношенню до України і інших наших союзників. Пане Ігоре, спасибі вам за розгорнутий та фаховий коментар. Нагадую всім телеглядачам, Ігор Романенко, воєнний експерт, був з нами на прямому зв'язку. Нагадую тему спілкування. Верховна Рада ратифікувала рамкову угоду між урядом України та Британії щодо кредиту на майже 2 мільярди фунтів стерлінгів як офіційної підтримки розвитку ВМС.